Нові покарання за безкультур'я. Верховна Рада готується розглянути законопроект, що має побороти сміття. 2500 гривень штрафу за викинуте з вікна сміття або, наприклад, недопалок. Чи готові до такого люди? Я за такий закон, це дуже правильно. Ну, це круто, звісно. Так, це нормально. Я за. Спостерігаємо за водіями на великій парковці супермаркету. От, наприклад, Оксана свій недопалок забирає прямо в авто. Бачите, я не викинула. Соромно викидувати сміття, а урни тут не було. А часто таке буває, що немає урн? Дуже часто. А от ще одна Оксана зізнається сніданку. Мала звичку викидати щось у віконечко. Бувало таке, вибрасувала, звісно. Ну, зараз вже як-то... Не стараюсь этого не делать. Если видишь мусор, то как-то неприятно тоже самой становится. Каждый должен начинать с себя. Юрій – професійний водій. Свої недопалки складає в стаканчики від кави. Розповідає, сміття з дороги одного разу ледь не стало причиною ДТП. У мене недавно був інцидент. Приліпла нога в педалі газу. Треба було ногу убрати з педалі газу, а я не можу. Прийшлось ботинок знімати. Ну, вот так зняли, все, приліпла жвачка. Боротися із дрібним сміттям навколо – це одна із багатьох цілей нового закону про управління відходами. Це стосується взагалі всього сміття, яке може викидатися з вікна автомобілів, з вікна автобусів, маршрутних таксі, тролейбусів, трамваїв, іншого транспорту. І дійсно цей штраф вже був запроваджений раніше. Та його розміром порушників не налякати. За сміття викинути з потягу до 170 гривень, а з транспорту або судна платіть 17 гривень. Нове покарання, що пропонують у законопроєкті, більше – від 1700 до 2,5 тисяч гривень. І головне питання, хто ж буде накладати ці штрафи, має відповідь. Якщо ми кажемо про саме викидання, викидання сміття – це правоохоронні органи, це перш за все Національна поліція. Депутати сподіваються, що закон після всіх доопрацювань буде ухвалений восени. Він має зменшити кількість сміття в Україні та вдосконалити цілу систему управління відходів. Нові штрафи за розміром будуть схожі на іноземні. От, наприклад, за викинуте дрібне сміття у Австрії та Британії покарання трохи більше 2700 гривень, а от у суворому Сингапурі майже 20 тисяч.